хочу пояснити, про що я буду розповідати. Я швидше буду не розповідати про те, що ми вчимо, як ми вчимо, а я спробую прозвітувати вам останні 5 років нашої роботи, тому що у вересні, 20 вересня цього року, ми будемо святкувати 5 років з дня першої інаугурації, першого набору магістерської програми журналістики. Ми довго думали, як це все зробити, і вирішили, що ми мали до певної міри щось підсумувати і для себе, аби зрозуміти, чого ми вчили, як ми вчили. Ну і, напевно, трошки спланувати, що ми будемо далі робити. Тому швидше це буде не презентація, це буде звіт, який стосуватиметься останніх 5 років. Тут є така хмаринка тегів, яка розповідає про те, що вирізняє магістерську програму журналістики, власне, в стінах Українського католицького університету. Тут є багато речей, починаючи від того, що ми є програмою в УКУ, що ми маємо бажання вчити людей через практичні речі, що ми проводимо дуже багато різних речей, які, напевно, є нетиповими для освітнього навчального закладу, але ми пробуємо це робити, тому що це є і корисно, і цікаво. А тепер я спробую підсумувати і розповісти про те, що і як ми робили в останні 5 років. Ми маємо власні принципи, і ми стараємося цих принципів дотримуватися. Це є для нас важливо, тому що ми вважаємо, що журналіст не може бути успішним, професійним, якщо він не має чітких засад. Ми маємо принципи, до яких ми заносимо цінності. Серед тих цінностей ключовими є чесність, відповідальність і професійність. Ми говоримо про знання. Нам дуже важливо, аби наші студенти і випускники розуміли сучасний світ і розуміли сучасну професію. І ми говоримо про те, що випускник без навиків в журналістиці є швидше потенційним клієнтом львівських і інших ринків або заробітчанином за кордоном, тому що він вміє і має знати професійні інструменти, має розуміти сучасні технології, і він має бути в сучасному світі журналістики універсальним. Через які інструменти ми вчимо студентів? Цей слайд, інструменти програми, він насправді формувався усі 5 років. Я не знаю, чи він є завершеним, але принаймні на сьогодні мені видається, що це є, власне, те, чого ми вчимо і що нам, в принципі, я так собі дозволю сказати, вдається. Так, отже, на першому місці в нас є студент. Це є дуже важливо, тому що ми би хотіли, аби наші випускники були запотребуваними на ринку. Як ми їх вчимо? Ми вчимо, в першу чергу, через те, що ми хочемо бачити нашим студентам, студентів зі всієї України. Ми зробили таку інфографіку, і за 5 років серед 96 студентів нашої програми ми маємо студентів з 22 регіонів України. Тут немає 3 обласних центрів України. Тут немає Кіровограду, тут немає Вінниці, і тут немає Луганська. І ми сподіваємося, що цього року ми заповнимо цю карту повністю. Це є наші студенти за 5 останніх років, і тому ми починаємо наше навчання зі студентів. Отож, як ми їх вчимо? Є навчальний план, який, з нашої точки зору, має 4 ключових лінії, 4 магістральні лінії. Так? Це є фахові дисципліни. Ми вчимо студентів за моделлю універсального журналіста, коли за 4 семестри ми даємо базові знання і навики з друкованих медій, з онлайн-медій, з радіо, тележурналістики. Ми говоримо про те, що маючи лише навики, маючи лише фахові знання, студенту в сучасному світі буде складно, тому ми говоримо, що він повинен розуміти не лише професійне, але й глобальне. Тому є світоглядні дисципліни, які дозволяють, з нашої точки зору, нашим студентам не лише писати про цей світ, але й намагатися пояснювати, що в цьому світі відбувається. І ще 2 дуже важливі напрями – це є мовні напрями, це є мова медій, це є українська мова і це є іноземні мови. Тому, коли ми говоримо про те, через які речі в навчальному плані ми вчимо через фахові, через світоглядні дисципліни і через мовні дисципліни. Ми вважаємо, що навчальний план – це є добре, цього вимагає міністерство, бо ми видаємо державні дипломи, але ми би хотіли, аби наші студенти отримували щось додаткове, щось ексклюзивне, щось цікаве. Тому ми зробили модель авторських курсів, коли наші викладачі, і штатні, і гостьові, розповідають про те, що вони не встигають або не завжди вважають за потрібне розповісти в межах офіційних курсів. Тому ми розробили низку авторських курсів, і ми вже почали з осіннього семестру їх реалізовувати, коли кожен з викладачів виокремлює якийсь невеликий або нетиповий для журналістики момент і розробляє невеликий авторський курс і пропонує студентам його відвідувати. І ще одна важлива річ.
ми говоримо про те, що ми пропонуємо різні майстерні студентам, аби вони додатково могли опановувати ті навики, які не завжди можна отримати в межах навчальних дисциплін, які ми вважаємо офіційними. Це і майстерні і з візуалізації, і з фоторепортажу, і радіо, і теле. Тобто це є фактично три речі, які ми би вважали базовими. Це є поєднання не лише офіційного навчального плану. Цей навчальний план має бути урізноманітнений, власне, авторськими курсами і підходом, який ми назвали майстерні. Що у підсумку ця модель навчання як практикуму дає нашим студентам? Вона дає можливість їм в межах 2 років стаціонарного навчання виписатися, спробувати і побачити себе в автором різних додань. Ми підрахували, що за 5 років студенти магістерської програми журналістики опублікували понад 2400 матеріалів. Кожен з наших студентів має своє портфоліо на сайті, де усі публікації заносяться туди лінком. І ми говоримо про те, що студент може при виході з нашої програми показати майбутньому роботодавцеві, що і як він навчився за цих 2 роки. За цих 2 роки навчання наші студенти опублікували, записали 51 телевізійне і 59 радіоінтерв'ю. Це є приклади їхнього стажування, про це чуть пізніше покажу. Та це є газета «Виборча» згори, посередині це є Радіо Ватикан, внизу це є Чикаго, телеканал NBC. Тобто це є ті стажування чи ознайомчі поїздки, де наші студенти мали можливість потрапити. І медіа, де зазвичай ми можемо опублікувати добрий, якісний матеріал наших студентів. Ще одна річ, яку ми вважаємо, що вона є важливою, і ми 5 років досконалювали, розробляли цю модель, це є модель майстер-класів. Зараз я поясню насамперед для тих студентів, які вперше прийшли до стін Українського католицького університету, чому майстер-класи є важливими. Ми вважаємо, що викладач, і це є, напевно, така дуже єретична думка, в школі журналістики УКУ не є професійним повністю навіть з того предмету, який він вам читає. Давайте розберемо цю ситуацію на мені. Оскільки я читаю студентів теорію радіо, я боюся їм пояснювати практику радіо. Аби я не виглядав смішним і кумедним, аби я не заставляв їх писати радіокоментарі на 5 сторінок, я собі взяв асистентом Андрія Великого, який веде практичні заняття, та для того, щоб він міг розповісти, як в цей момент треба працювати в живому ефірі, в живому радіо. Але Андрій Великий ніколи не вмів і не буде вміти робити радіоновини. Так? Аби ми не виглядали перед студентами кумедними і навчили їх робити радіоновини, ми запрошуємо до них Ярину Капітан, яка має досвід роботи на радіо BBC з новинами. Але ні я, ні Андрій Великий, ні Ярина Капітан ніколи не робили власних авторських програм. Аби не виглядати перед студентами кумедними, ми запрошуємо час до часу на майстер-класи Андрія Куликова. Але ні я, ні Андрій Великий, ні Ірина Капітан, ні Андрій Куликов ніколи не робили радіокомпозиції, ніколи не працювали з радіоакустикою. Тому час до часу ми запрошуємо на майстер-класи з Радіо Свобода Ігоря Помаранцева. От для цього потрібні майстер-класи. Для того, що ми чесно говоримо студентам, ми не все знаємо, ми не все вміємо, ми не всього можемо вас навчити. А майстер-класи – це можливість додати те, чого ми не знаємо і не вміємо. І це можливість поспілкуватися з нашої точки зору, з успішними, з талановитими, з принциповими журналістами зі всього світу. Тому, коли ми підсумовували свої 5 років, ми побачили, що за 5 років до нас приїхало понад 120 українських закордонних журналістів, і вони провели в стінах Українського католицького університету понад 150 майстер-класів, тренінгів, зустрічей та дискусій. Ми вивели ті, які з нашої точки зору для вас були б найвпізнаванішими. Так, і це є журналісти з України, Польщі, Росії, Сполучених Штатів Америки, Великобританії. Ви бачите, зрештою, цих всіх людей. Я думаю, що ви не всіх з них знаєте, але є впізнавані для вас обличчя. Ті з вас, які стануть студентами цьогорічними, частина з цих спікерів буде знову до нас приїжджати, і ви матимете нагоду з ними вчитися. Далі, хто вчить студентів школи журналістики УКУ, зокрема магістерської програми журналістики? Це є наша команда. Я вважаю, що я би хотів пояснити тільки один момент. Ми намагаємося поєднати в нашій команді людей, які постійно працюють, це штатні працівники, кафедри, викладачі і менеджери. Ми говоримо про залучення викладачів з інших факультетів університету, і ми говоримо про те, що ми намагаємося долучати практиків. Оця нижній рядок викладачів – це, власне, ті
викладачі практики, які до нас приїжджають час до часу і викладають. Нам видається, що це є цікаво, тобто це є цікаве поєднання власне всіх цих моментів. Тут не всі ще є, а цей список буде до п'ятиріччя розширений, але принаймні ми так це робимо. Де студенти наші вчаться? Так? Вони вчаться фактично на двох локаціях. Перша локація – це є локація, пов'язана з вулицею Куземницькою, це локація колегіуму академічного корпусу на Куземницькій. І звідти вони мають можливість чи то автобусом, чи то велосипедом, чи то пішки дійти до Куторівки 35А, де є, власне, школа журналістики, де є наша база, де є наші можливості. Тому, коли ми собі уявляли, як виглядає шлях типовий студента, і як ми сформулювали день навчальний нашого студента, то це є фактично перебування поміж двома середовищами, поміж середовищем з Козельницької і середовищем на Хуторівці. І, власне, ми вважаємо, що ці легені, які там позували на фотографії зліва в мурі, це є хлопці з теперішнього другого курсу, поки що ми нікого не відрахували. І я сподіваюся, що це гасло «Візьми і зроби», яке, власне, є одним з ключових гасел Українського католицького університету, що вони такі, це є їхня посвята зліва. Ми сподіваємося, що там буде «Візьми і зроби», і вони зроблять, тобто отримають диплом випускника магістерської програми журналістики УКУ. Ми відкриваємо Україну, і ми намагаємося, аби наші студенти відкривали для себе світ. Знову ж таки, сумуючи 5 років роботи магістерської програми журналістики УКУ, ми побачили, що з 96 студентів нашої програми 52 студенти відвідали понад 20 міст 14 країн світу за цей проміжок часу. Це є різні програми, це є програми стажування, це є навчальні програми, це є відбір, коли наші студенти, подаючись на різні проекти, отримали підтримку і вони вчилися чи мандрували світом. Це є спроба показати цю карту світову. Мені здається, що це є багато, але в мене є таке невдоволення, що на цій карті дуже мало Сполучених Штатів Америки, а це було цікаво. І сподіваюся, що ми найближчим часом розширимо можливості для наших студентів стажування у Сполучених Штатах Америки та в Канаді. Принаймні, підстави для цього є. Один з магістральних напрямків – це все-таки мова є. Ми пробували фіналізувати для себе, які додаткові освітні сервіси ми пропонували нашим студентам, починаючи з першого набору. І вийшло ось таке, і з цього переліку ви, напевно, побачите, що ми говоримо, що додатково ми пропонуємо нашим студентам фактично вчитися за 4 додатковими медійними журналістськими напрямами. Це великий блок репортажних шкіл. Ми, направду, на сьогодні вважаємо себе однією, а може єдиною освітньою школою в Україні, яка системно вчить студентів писати репортажі. Репортажі різні, і політичні, і соціальні. Ми мали унікальний проєкт, який називався «Школа репортажу. Українські фронтири». Ми проводимо регулярно дуже цікавий захід, який називається «Школа міжнародної журналістики». Восени цього року буде 7-ма школа міжнародної журналістики. Більшість наших студентів були учасниками цієї школи, а багато з них, будучи учасниками школи, не в якості студентів УКУ, потім ставали студентами УКУ. Ми пробуємо зараз розвивати новий напрям – це є відеожурналістика, зокрема, у нас є 2 великих проекти. Це відеоакадемія документального серіалу «Docemotion». І влітку стартує новий відеопроект – це відеокемп «Стрела журналістики». Ми розвиваємо напрям, який стосується мультимедійної журналістики, спільно з магістеркою з медіакомунікацій. Є унікальний проект з мультимедійної журналістики «Відень Львів». І восени ми будемо стартувати зі школою мультимедійного інтерв'ю. І, власне, оцей блок закордонного стажування серед додаткових сервісів ми маємо. Студент має можливість за нашого сприяння потрапити на семестрове навчання за кордоном. І є наукове стажування в Чикаго. Цього року ми вп'яте поспіль оголосили відбір для цього стажування. Тарас Дубко вже говорив про те, що все це було дуже просто або дуже нудно, якби це навчання не було в стінах унікального навчального закладу, який має свою атмосферу. І ця атмосфера твориться і студентами нашими, і нашими викладачами, і взагалі атмосферою самого університету. Це на гітарі грає професор Ярослав Грицак, як у нього таке буває. Ви знаєте, він грає на парах, але поза парами є.
Це Микола Ришнюк внизу і високий-високий Шон Патрік Лавет, директор англомовної редакції Радіо Ватикан, людина, яка веде соціальні мережі Папи Римського і не одного. Та я знаю, що він там Миколі втирав, на тому Микола сповідався десь так просто. Так? Але це був один з найяскравіших наших майстер-класів. І наперед забігаючи, скажу, що ми очікуємо, що власне почесну промову на п'ятиріччі магістерської програми журналістики у вересні буде виголошувати саме Шон Патрік Лавет. Ми інколи розминаємося на мерах. Там є майстер-клас Павла Шеремета з мистецтва інтерв'ю, і ми проводили тренінг тоді, як брати публічне інтерв'ю в публічної особи. І Павло зумів переконати, що найкращим тренером буде мер Голова Андрій Садовий. Тобто це не фотомонтаж, це реальна фотографія є. І, власне, наші дівчата з першого курсу створюють настрій біля колегіуму. І ззаді там така футболка, і потім ця людина розвернеться на цій фотографії, вона буде тут стояти, я тоді скажу, хто це є. Та ми дійсно жартома говоримо, що медіа – це є наша парафія, і ми би хотіли, аби ви це відчули, ви це зрозуміли. Про умови вступу загалом можна прочитати на сайті, я не буду деталізувати, все є загалом зрозуміло, 25 місць для набір, 2 роки навчання, 2 роки недосипання, навчання стаціонарне, іспити всі є, умови, як завжди, документи в липні, перший тиждень серпня – це є вступні іспити, вартість навчання є, стипендії будуть стільки, які чуть-чуть пізніше буде на сайті оголошено. Ми пробували зрозуміти для себе особисто, що дає вам навчання на магістерській програмі журналістики. Ми собі зробили таку якби пам'ятку про те, які можливості ви можете здобути, навчаючись у нас. Та, тобто я про це все більш-менш говорив у презентації. Це така є якби фіналізація, та, ну і на завершення. Проте ми поставили перед вами питання, що ми є такими, якими ми є, ми робимо те, ми це робимо вже 5 років. Ну і ми від вас тепер чекатимемо до кінця прийому документів відповіді на одне питання, з яким кожен студент школи журналістики УКУ стикається за час навчання. Воно звучить так. Дякую.